Серед перших питань, що розглянули на засіданні – про програму соціально-економічного розвитку. Обранці надали дозвіл на реалізацію майна, затвердили штат Центру первинної медико-санітарної допомоги. В зв'язку з тим, що ми ліквідували практично 3 лікарні і замість них утворилися дільничі амбулаторії. Там треба було зміни внести у штат. Також депутати внесли зміни до програми будівництва, капітального поточного ремонту та утримання доріг району на 2017-2021 роки. У цьому році, відповідно до законодавства, передано Мукачівський район на управління адміністрації десь 27 або 28 доріг місцевого значення. На ці дороги ми подає область нам під це розпорядження. Виділяються кошти у сумі 18 200 тисяч на те, щоб ці дороги виділити 5 200 на поточний ремонт і обслуговування цих доріг, 13 мільйонів, щоб робити капітальні роботи. Першочергове завдання – зробити проектно-кошторисну документацію на ті об'єкти, що потребують реконструкції. На це також передбачили фінансування. У прошлому році ми виділили 400 тисяч, в цьому році ми виділили, заплановано було у нас 1 200 000, тобто район дає 700 тисяч, ми і дають ці кошти, зараз ви чули, 500 тисяч дає сільські ради для того, щоб поробити проекти. За більшість питань, що стосувалися виконання певних програм, голосували пакетом, а от щодо перерозподілу вивільнених коштів у залі виникли дискусії. Були дві пропозиції, практично була перший раз була подана адміністрацію один проєкт, потім пішов оновлений, потім третій оновлений. І вже на останніх комісіях, коли ми проводили спільне засідання, там ми дійшли до висновку, що було і депутатське, і сільських рад, які знаходяться, вони звертаються до нас і по зарплаті, і по якимось іншим питанням, які їм необхідні. І ми їх зобов'язані, бо це і у адміністрацію, і у районну раду, вони вносяться для розгляду, щоб їх задовольнити. От ви знімаєте кошти із адміністрації. От ви знімаєте кошти 700 тисяч цих земель. Дайте от тут присутні, які є. Треба їм цю зарплату чи не треба? Зараз візьміть спеціаліста, в нього 3 700. Треба буде відпрацювати за 3 700. Треба їм кошти додати чи не треба? В результаті зміни до бюджету так внести і не вдалося, оскільки жодна з пропозицій щодо перерозподілу коштів не знайшла підтримки більшості. Тож присутні прийняли рішення закрити пленарне засідання, провести перемовини за участю бюджетної комісії, голів фракцій та керівників району. І вже на наступному засіданні вирішити це питання.